Понеділок, 21 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Школа молодого підприємця сьогодні вшосте стартувала у Хмельницькому. Впродовж тижня в Айхабі 30 школярів і студентів навчатимуться азам підприємницької діяльності – від мрії до бізнес-плану. Фінансує проєкт Хмельницька міська рада. До слова, випускники школи молодого підприємця минулих років уже розпочали власну справу. Перше заняття ми будемо взагалі мріяти, а потім вже дивитися, в кого які мрії, перетворювати їх на цілі і пробувати з них зробити бізнес-проект. Тобто бізнес-ідея і потім виливається вже в кінці на випускному, це бізнес-проект готовий. Щодня у нас по дві лекції. Один викладач і інший викладач. Кожного своя задача. Один працює більш штучним інтелектом, більш таким інноваційними програмами, соцмережами, таргетуванням. Їм допомагає зробити вибір своєї професії, можливо, майбутньої. Ми готуємо молоде покоління до того, аби вони ставали підприємцями, сплачували податки, а за сплачені податки ми допомагаємо військовим, за сплачені податки ми розвиваємо місто, тому це надзвичайно важливо. І ми не хочемо переривати ось цей ланцюжок підготовки молодого покоління до того, аби вони ставали підприємцями. Фактично 30 дітей сьогодні у нас в школі, вони протягом тижня пройдуть навчання. Ми фінансуємо участь тренерів. Ще з 17-18 років ті діти, які приймали участь, деякі з них вже розпочали бізнес і працюють. Хмельницькі виробники одягу відчувають нестачу кваліфікованих кадрів – швачок та закрійників. Про це йшлося під час зустрічі фахівців управління економіки з учасниками кластеру «Проскурів Апарел». Наразі він об'єднує 6 компаній-підприємств легкої промисловості. У планах з вересня збільшити кількість учасників кластеру для розвитку бізнесу та виходу на європейський ринок. Наш кластер розвивається, долучаються нові члени, у нас, в принципі, стає більше. Робота кластера полягає в роботі з міською радою, з переселенцями, з людьми, які планують розвивати свій бізнес, створювати нові робочі місця, шукати нові ринки збуту. Так, Хмельницький славиться легкою промисловістю. У нас мета мінімум 15 компаній з міста Хмельницького, виробників одягу, дотичних, можливо, виробників фурнітури. Шукаємо проекти фінансування грантів, щоб це було безкоштовно для учасників. Європа має кластеризовану економіку, там, де влада говорить з кластерами бізнесу, а не з бізнесом окремо. Компанія заходить у кластер, вона виграє у своїх прибутках, виграє ринок в цілому і виграє громада, в якій це все створено. Центральна публічна бібліотека Хмельницького стала переможницею у конкурсі «Цифровізація для всіх». У ньому взяли участь книгозбірні та хаби цифрової освіти з різних куточків України. Завдання полягало у тому, аби першими організувати перегляди для відвідувачів бібліотеки освітнього серіалу «Базові цифрові навички для людей елегантного віку». Конкурс організувало Міністерство цифрової трансформації України спільно з Українською бібліотечною асоціацією. За перемогу бібліотекарі отримали набори павербанків та фірмових пляшок. На сайті «Дія освіта» це вийшов новий освітній серіал. Напередодні відбулася його презентація, і ми для наших читачів також провели таку презентацію цього серіалу. Він складається, програма курсу складається з 10 серій. Там розповідається, як замовляти ліки онлайн, як оплачувати комунальні послуги, як спілкуватися через соціальні мережі, тобто такі базові навички. Десь 15 людей приблизно прийшли, наших користувачів постійних, їм було цікаво, бо там дуже все простою мовою, бо деколи дуже все так закручено, що воно, їм тяжко це зрозуміти. А там все дуже просто і зрозуміло. Ми виграли такі подарунки, павербанки і такі фірмові термоси. Соняшниковий, гречаний, акацієвий, різнотрав'я, ріпаковий та навіть лавандовий.
Минулої суботи у парку імені Михайла Чакмана відбувся медовий ярмарок. Бджолярі краю частували відвідувачів своєю продукцією. Крім меду, усі охочі могли придбати яблука, джеми, варення, солодку випічку та сир. До участі у заході долучилися понад півсотні місцевих виробників. Принагідно до професійного свята пасічників нагородили подяками. Два свята об'єднали і намагалися утворити таку локацію і торгівельну, і розважальну. Всього приймає участь близько 50 учасників. Це як і представники сфери бджільництва, так і ось є присутні представники крафтової галузі і хендмейд. Для самих учасників захід безкоштовний. Всі учасники мали можливість зареєструватися, пройти попередню реєстрацію і вже відповідно зареєстрованих учасників ми так організували такі місця торгові. Але разом з тим всі розуміємо, який час складний і які труднощі переживає наша країна сьогодні. Ми організували палатку, яка розташована на початку парку. Це волонтери Поділля розгорнули свій намет, і там усі бажаючі, і свідомі громадяни, мешканці нашого міста, і в тому числі учасники, можуть внести певну суму коштів на рахунок цієї волонтерської організації. Майже 400 відвідувачів завітали цього літа до Гуфі-центру. Для них підготували екскурсії, майстер-класи, квести, перегляди фільмів та мультфільмів. Літні заходи у навчальному центрі поводження з відходами влаштовують вже другий рік поспіль. Відвідують Гуфі-центр як діти, так і дорослі. Окрім звичайних екскурсій, ми цього літа проводили різні заходи, на які могли реєструватися усі бажаючі. Це, наприклад, різні майстер-класи, показ фільмів, мультиків для дорослих, для дітей. З майстер-класів, наприклад, розмальовували і торбинки, і скляні баночки перетворювали на підсвічники, і з пляшок пластикових робили діти іграшки собі. Ми показували фільми і сімейні. Останній, який ми показували, це документальний фільм «Дім». Тобто про нашу планету. І дітям, і дорослим нас цікаво, тому що у нас є чим зацікавити, скажімо так, різновікове населення. Багато людей кажуть, що після наших екскурсій вони дійсно там починають сортувати, наприклад, в себе вдома, чи змінювати навіть свій підхід до сміття. Тобто люди дійсно замислюються над цією проблемою. Близько 200 учасників із різних куточків України долучилися до веломарафону «Подільська сотка». Цьогоріч його організували всьоме. Метою заходу було вшанувати пам'ять ініціатора першого велозаїзду Віталія Поліщука та зібрати кошти на дрони камікадзе. До участі долучилися як професійні спортсмени, так і аматори. Велосипедисти в форматі гонки подолали відстань у 100 кілометрів. Ми робимо хорошу справу з хорошою метою зібрати кошти для закупівлі і виготовлення дронів камікадзе, а також шанувати пам'ять всіх загиблих і мого чоловіка. Ну і нагадати, що навіть в умовах війни спорт має бути, люди мають об'єднуватися і наближати нашу перемогу різними способами. Також не забуваємо, що і має бути і хороший психологічний клімат у людей тут, а на мирній Україні. І кожного дня пам'ятати, завдяки яким ми можемо тут сьогодні проводити такі от заходи. Думаю, що на дронів 3-4 ми назбираємо сьогодні, надонатимо. Потрібно проводити такі збори. Це зайвий раз привертаю увагу до потреб армії, бо трошки вже часу пройшло, трохи вже люди втомилися, і таким чином ми можемо ще їх трохи підбадьорити, нагадати, стимулювати якимось чином. Більше про ці та інші події у випуску о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!